Всім доброго ранку ще раз, шановні друзі. Ранок на Алтаві триває святковий ранок на Алтаві, тому що у нас сьогодні професійне свято день радіо телебачення і зв'язку. Працівників, Працівників. Да. радіо телебачення і зв'язку. І ми влаштували такий собі осінній марафон. Ми відкриваємо обличчя Алтави, рубрика свої, ближче знайомимо вас із тими, кого зазвичай не видно в кадрі, скажімо так, хто працює за кадром, але без кого неможливий творчий і виробничий процес. І от з іншого боку, зовсім відкриваємо для вас та й для себе, для себе. що там говорити. Та, в для себе, Наших я Колег. Так, і сьогодні у нас в гостях заступник директора виконавчого філії НТКУ Полтавська регіональна дирекція Алтава Інна Савченко, відома широкій аудиторії, як Інна Гончар. Доброго, Доброго ранку. ранку! Доброго ранку. Зі святом Дякую. вас, Інна Володимирівна. Давайте розпочнемо з привітань на адресу нашої аудиторії, з побажань, колегам по цеху, усім, хто нас дивиться і слухає. Я б хотіла, щоб сьогоднішній день і наступні дні у всіх був дуже хороший настрій. Для нашої роботи, перш за все, як це не банально звучить, здоров'я. І натхнення. І натхнення Морального Тоді і, будуть і творчі успіхи. От Інна Гончар, це вже бренд. А, так, так. А з чого розпочався ваш творчий шлях? Одразу з радіо? Ні. Я взагалі газетяр. Угу. І радіо, я від нього відкараскувалася як тільки могла. Я вступила на факультет журналістики Київського університету, і у нас була спеціалізація, то я навіть про радіо і не думала, бо це ну, щось таке далеке було не моє, а газета, це ж серйозно, це ж е, відрядження далекі, це настільки це солідно. І, звісно, я пішла в газету, угу. як і більшість із моїх однокурсників. І за розподілом, тоді ще був розподіл, мабуть, це був останній розподіл у 90-му році. Я потрапила у, до Полтави в районну полтавську газету, тоді вона називалася Ленінським шляхом. Uh -huh. Я ним пішла. Зараз це газета Вісті. А після того рік пропрацювала, ну якось хотілося такої простору широти висот. Я зустрілася із Наталією Григорівною Іванченко. Uh -huh. Я звернулася до газети Комсомолець Полтавщина, вона тоді була головним редактором. Мені дали завдання, я його виконала. І після цього Наталя Григорівна вона забрала мене до себе. І можна сказати, що от для мене Наталя Григорівна це є таким своєрідним, вона поводир. Куди вона, туди й я. Ну, от з так, телебаченням склалося. тільки не склалося. Доля, доля а, стала, так, і, так, потім і тоді вже на разом. радіо вже так на радіо вона мене е, позвала. Вона була вже на радіо головним редактором радіо, позвала мене на радіо після декретної відпустки. Я з радістю погодилася. Ну чому це... ж телебаченням не склалося? Все ще попереду. Ми переконані. Не знаю, прикипіла. Що це таке за цікава річ? Знає це це на така, нашому штучка, така штучка. Вона, ну, така, можливо, некрасива, така, матеріали непрестижні. Не Бачу тарілку не, і антину. Так, не блищить. Але тут написано Але Олтава Престиж 98. Ну, мабуть, для мене це найдорогоцінніша нагорода з тих, які в мене були от, через те, що це. Найперша Алтавівська нагорода, яку з ініціативи Миколи Івановича Ляпаненка на той час генерального директора, він заснував її. І чому вона ще дорога? Тому що тоді, як кращого журналіста Алтави, визначали голосування. Угу. Тобто, не було якогось адміністративного впливу угу. чи корупції, там, чи ще чогось. От так вийшло, що на, так, на радіо випало мені. А на телебаченні е, Мішу на Анатолію. Який так, що... теж сьогодні побував у нас так, в Україні? У теж таке є. Цікаво. Ми зрозуміли, що великий вплив на ваше творче життя зробила Наталія Іванченко. Хто ще з наставників допомагав? Хто був поряд? Кого зараз із вдячністю пригадає? Ну, я б сказала так, щоб мене з усіма склалися хороші стосунки. Ні з ким не було чогось якихось непорозумінь, але от найбільше це кого я згадую, Михайло Васильович Казидуб. Після того, як Наталя Григорівна пішла головним редактором телебачення працювати, то Михайло Васильович Казидуб став головним редактором радіо. І він мене взяв під своє крило, то це була дуже добра людина. Ну, він дуже по-батьківськи до мене ставився, я його з великою дячістю згадую. Також Раїса Петрівна Самойленко і Віра Олександрівна Чазова. Я не скажу, що напряму вони були вчителями моїми через те, що ну, по професійній. Підпорядкувати, mm -hmm. так скажімо. Так. Я не була ні у відділі новин не працювала ніколи. Mm -hmm. От, а Раїса Петрівна його очолювала, а тоді стала головним редактором радіо. І так склалося, що я стала. Завідуючої редакції, а у підпорядкуванні моєму була Віра Олександрівна Чазова, і мені було дуже незручно, ну, як я ну, як начальник над метром. Ну, Дмитро <гум> Іванович Філіпський. <гум> для мене це був нонсенс, ну так склалося. От. Але вони для мене е, ну, вчителі в житті. І зараз я б сказала навіть більше, ніж було тоді, коли вони працювали. Тому що от у Раїси Петрівни я вчуся, ну, як відповідати людям, і як досі, вміти і поставити досі можна. крапку і сказати ні. У Віри Олександрівни як триматися і тримати паузу і бути оптимістом. Ну, можливо, я погана учениця, не знаю. От так що я з ними спілкуюся, дуже-дуже тепло їх згадую. Ну, взагалі, я ж кажу, я з теплотою всіх згадую. Згадую 90-ті роки, коли прийшла, то в нас була така творча не всі команда. Не згадую згадують 90-ті роки з теплотою, я вам скажу, Ви так, що нам пощастила. Чому Ну, запам'ятовується ж найкраще з того, що було так. Це були голодні роки, навіть в ну, нас такі були мізерні зарплати, але в нас такий був дружний колектив, я не знаю. Просто кажуть, що, напевне, із. Такою вдячністю ти згадуєш роки, коли ти був молодий. От. Через те, мабуть, так для мене це все тепло було, але на роботу я літала. Я зараз я не скажу я люблю роботу, я ходжу із задоволенням на роботу, але тоді я літала. Але ота неповторна атмосфера, але начебто складно. Але отой дух неповторний, да. це щось, що і не може у нас, нас така була збита команда. Анатолій Васевич, Вікторія Данильченко, Лариса Темник. Mm -hmm. Ну, ми так я кажу, ми, ми настільки товаришували, ми і залишилися такими друзями дуже великими. От, ну, такі роки Зараз говорили. періодично на телевізійних екранах з'являються світлини. І ми бачимо учасників Це колективу. мої друзі. Це мої друзі, мої друзі, з якими я товаришую з 1985 року. Бачу Костянтина Грубича. Так, Це мій однокурсник Наталя Парака. Е, в, в окулярах тут. Е, це заслужений журналіст України, вона працює на українському радіо. Е, інші теж е, закінчили факультет журналістики, але ну, не пішли цією дорогою, ага. там, трошки звернули, але Була. все у них склалося добре. Була, Я їх світлина. теж вітаю. Де ви у команді полтавського батальйону небайдужих? Брали участь у благодійних проєктах, так? І щось готували, напевно, мені так здається. Ми примкнули, ми відгукнулися на ініціативу. Угу. Був Стрітинський ярмарок, якраз на стрітині 15 лютого, і збирали кошти для наших захисників у зоні АТО і телерадіокомпанія ну, Що ми можемо? Ми просто подумали, який внесок ми можемо, якщо газети можуть продавати газети, так ну і, і інші майстри можуть щось виготовити і зробити. Ми подумали, ну що ми можемо? Кинули клич, так як я, щоб це було швидко. Угу. Я, наприклад, в'яжу. Але ж ну, на це потрібен час, швидко. От ми бачимо. З ваших робіт численних, до речі. Да. Як говорять, вона в приватній колекції. То довелося спекти, а печу я часто через те, що в мене домашні, вони люблять. От ми плавно перейшли до ваших захоплень. Всім смачного, хто поснідав і хто не поснідав. Новорічний був торт. Клас. Взагалі полюбляєте готувати. цариця Естер? Ні, я не скажу. Я не люблю готувати. Ну, я не, не люблю так готувати. Не але але доводиться, доводиться, просто, ви знаєте, ну, я, можливо, в якоюсь мірою перфекціоністка, мені потрібно, щоб все було ідеально. Якщо я беруся готувати, значить це повинно бути якнайкраще. Синдром. Відмінниці. Якщо... Так і є. Так що, і хочеш, не хочеш, а доводиться робити це добре. Угу. Все, з цим розібралися. розібралися. Готуєте так. дуже добре. В'яжете дуже гарно. Угу. Яка наймасштабніша була робота? Що стосується роботи професії, як професії то я згадую ну, передачі, які я вела до того, як стала заступником директора. Ну, я не скажу, що це масштабні, але це були довготривалі проєкти. Перша парта, угу. освітянська передача. Тоді у мене була екологічна програма. Ми, Українці. Я цей проєкт, який був започаткований Миколою Івановичем і Михайлом Васильовичем Казадубом. Я далі продовжила, дуже довго вела. І були окремі програми, такі нарисового плану, ну, з якими на конкурси їздила. Дуже масштабний проєкт, пригадую. Це така авантюра була, називалася Всеукраїнський конкурс Пісні рідного краю. Угу. Українське радіо виступило ініціатором проводити у кожному обласному угу. центрі обласні етапи і вийти тоді на всеукраїнський. Ну, Всім зрозуміло пісні рідного краю, конкурс, пісенний конкурс під гідою радіо. Розпочати вони вирішили із Полтавської області. Добре, але справа в тому, що на підготовку взагалі от від зародку до фіналу дали два місяці. Ну, за ці два місяці я сказала в родині, що я вас перепрошую. Але мене не буде. Готуйте собі самі самі. Готуйте, готуйте самі, що хочете робіть. І так воно й було. Вночі приходила додому, вранці йшла, через те, що відбирали пісні, Ну, щось подібне до квадрату, але я ж кажу, в дуже стислі строки через те, що це ще було нове. І така задача була поставлена. Для мене це була нова задача, але я думала, ну як я, ну я повинна справитися з цим. І без належної. Без фінансування, неналежного, а взагалі без mm -hmm. фінансування ми витягли все своїми силами. Радіо, всі допомагали і телебачення, і радіо, і адміністрація. І Олексій Іванович Чухрай, наш композитор, він теж дуже допоміг. І відбувся концерт, фінальний зал міського будинку культури весь був заповнений. До речі, заповнення залу теж на мені було потрібно. от, І все. Це був перший і останній конкурс через те, що інші області не підтримали. Мені було дуже жаль тих людей, яким українське радіо пообіцяло, що пісні, які вийдуть у фінал, вони будуть брати участь у всеукраїнському mm -hmm. конкурсі і в гала концерті всеукраїнському, але він так і не відбувся, ну не з нашої вини. Ну, хоча для мене це був дуже великий досвід. А у нас концерт відбувся, ми все зробили на відмінно. Шані друзі. Інна Володимирівна, є у вас е, вільний час взагалі? Залишається? Залишається. Ну, вільний час не для того, щоб лежати, там, задравши ноги. От, що, що робити? Ти? Що я роблю? Чим так. я займаюся? Влітку дача, на дачі велосипед, хоча рідко в цьому році навіть майже не довелося. Але от що стосується роботи, то у нас була велохвиля рік uh -huh. тому, і на підтримку fm Радіо ми таким невеличким колективом, в кого є велосипеди, uh -huh. ми здійснили поїздку до Яківців. Я брала диктофон, записала людей, ну це таке було поєднання роботи приємного, потім поїхали на капище з ідолами, є в нас таке в Полтаві, mm -hmm. пофотографувалися, якраз були суниці, суниць поїли. Тобто у нас все так збіглося добре, і така акція була, ми її поширили в інтернеті, я зробила матеріал. Це що стосується, ну, ви спитали, вільний час. ну от Вільний час, да, робота, і вільний якщо час. якщо можна його так назвати. Якщо можна так назвати. А взимку це моє найбільше захоплення протягом останніх десяти років. Я дуже жалкую, що я пізно почала. Це гірськолижний спорт. Ага. Для мене лижі, сніг і бігові лижі теж. Ну, це, це щось. Я, ну, я просто я в захваті. І коли на новий рік чоловік мені подарував нові лижі. На весь набір, то я сказала про це на роботі. Кажу, мені такий подарунок, я так стрибала, я ледве люстру не шибла головою. Мене ніхто не зрозумів. Що, можливо, комусь там дарують парфуми, ну всякі такі Жінки. коштовні речі Зазвичай для жінок, прани, так. А, а я така щаслива була, що мені ботинки, і. Це ж амуніцію. Да, я, амуніцію можна, <клес> так сказати. Так, ну, я знаю, що ви захоплюєтеся танцями. Свого часу це були східні танці, так? Так. Це що бу... зараз? Я дуже довго танцювала. От ми бачимо танці. відповідну фотографію. На це був конкурс. Я брала участь лише в одному конкурсі, Східний експрес у Полтаві, і в своїй віковій категорії перше місце в мене було. Досить довго займалася через те, що, знаєте, на роботі всяке буває. Ну і голова просто вона тріщить від, від інформації, від усього, і негативу багато, і з людьми ж працюєш, так? то коли приходиш от саме танці, саме танці, вони ну, зовсім. Я просто, ви знаєте, як в транс якийсь входиш, коли закінчується тренування і виходиш тоді із залу. Тоді включається свідомість, я думаю, а що це, це тільки що було? І, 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 і нічого, іначе і життя нормально, і на роботі все нормально, воно, воно так все згладжує. ну Танці так. Тоді життя налагоджує. налагоджується. Налагоджується. Так. Так. Зараз цей момент, як кажуть, я в пошуку, через те, що я займалася танго, але наш тренер виїхав. і Ну, так сталося. Тепер я просто шукаю чи тренера, чи знову себе шукаю в чомусь. <клістись> <клістись> Потрібно знайти і вид <клістись> діяльності танцювального мистецтва, -танцювального, так, скажімо так, так. І тренера свого, звичайно. ж. Ось зараз ще бачимо одну цікаву світлину. Так, це теж для мене дуже дорога фотографія. Я працювала в газеті, в Полтавській районній газеті, і приїхав тоді Євген Леонов uh -huh. гастролювати. Знаєте, тоді було набагато. Простіше, доступ був простіший mm -hmm. до артистів. Домовитися Просто про домовляєшся, ну, ледве не до нього телефонуєш особисто. І, і телефони були, і, будь ласка, приходьте, будь ласка, беріть, а можеш взагалі прийти перед виступом і сказати, як, -от, як сніг на голову впав і сказати: Добрий день, я хочу вас записати в інтерв'ю. Ніхто не відмовляв і. В мене інші були інтерв'ю, ну просто тут збереглася фотографія, і для мене це таке, якраз перед його смертю дуже добра людина. Він так, я пам'ятаю, розказував тоді про театр, про те, що тоді ж знову ж таки 90-роки. 90-ті роки в театрах була дуже скрутна ситуація, ніхто не ходив, глядачів не було, грошей не було. і от Він говорив, що ми втрачаємо так багато. От, зараз зовсім інша картина, але я кажу, той час от, саме запам'ятався так. Всі, і такі, такі приємні спогади. Так, Дуже так. Приємні. Позаду багато цікавого, але ще більше цікавого ми переконані попереду. А чого б хотілося у творчому плані, в особистому плані. Про що мрієте? Ну, ви знаєте, як кажуть, аби не гірше. Так, справді Наталя Григорівна перед цим говорила, щоб війна закінчилася, щоб нарешті ми перестали боятися е, про, і за своїх рідних і за тих, хто зараз там воює. Хотілося б, ну, щастя, просто хотілося б, хотілося б, щоб на роботі, щоб робота не закінчувалася. Хотілося б теж, щоб і радіо, і телебачення, щоб вони були і щоб вони були е, потужні на регіональному рівні. Ми досить потужні, але... Знаєте, досить часто буває так, що саме про регіони там на горі забувають або згадують в останній момент. То хотілося б, щоб про нас пам'ятали і ну, оцінювали нас за нашими діями, за тим, що ми вже напрацювали за досвідом, за нашим. Що ми гідно оцінювали? Так. Так, дякуємо за побажання, вітаємо вас зі святом. І Всього найкращого. на наснаги творчих успіхів з лижами у вас все виходить добре. Аби нічого не зламати. Так. Нехай ще буде безліч захоплень, особистого щастя. Теж бажаємо, щоб все було в балансі і робота, і особисте життя. Ось знайти цю гармонію. І постійно дуже важливо. Це дуже важливо. Що все в житті добре? Дякуємо О, вам, Інна володимирівна вам і до нових зустрічей у прямому телевізійному ефірі. З телебаченням і в радіо. Все ще попереду, і в радіо, і в радіо також. також Домовились, Шановні друзі. Ми нагадаємо, що в гостях у нашій студії була Інна Савченко, відома широкому колу глядачів і слухачів. Як Інна Гончар, заступник директора виконавчого Філі. Філі. НТКУ, НТКУ Полтавська, полтавська регіональна, регіональна дирекція. Алтава. Алтава.